Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Лікарні Херсонської області, майже всі, з яких поруйновані російською зброєю, поступово переводять свої стаціонарні відділення у підземелля. Це єдиний вихід надавати медичну допомогу людям, які страждають і травмуються від постійних обстрілів. Зараз у Херсоні перебуває наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко, і зараз вона приєднується до нас теж у прямому ефірі. Я вітаю тебе, Ольго. Отже, як тобі з київського погляду, з київського пекла побачити все, що відбувається в Херсоні? Нам тут здається, що там просто постійні обстріли, постійний жах. Як живуть звичайні херсонці? Що впало в око тобі найбільше? Добрий вечір, Олено. Дійсно, в Херсоні завжди стріляють, однак сьогодні, на диво, було більш-менш тихо. Один раз ми чули під час роботи в Херсоні такий вибух досить гучний. В принципі, для міста це не характерно, оскільки там прилітає постійно. І от військові нам розказали, що найбільше зараз стріляють саме з FPV-дронів, з мавіків, з якими боротися дуже важко. А місцеві нам розказали взагалі таку історію, що напередодні буквально чоловік приїхав на машині, взяв собі каву, поки він пив каву, машини вже не було, оскільки в неї якраз на неї скинули вибухівку з дрона. Оце відео, яке ви зараз побачите, нам надала Херсонська обласна військова адміністрація. Це так виглядають лікарні у Херсоні та на Херсонщині загалом. До самих закладів знімати журналістів зараз не пускають, або пускають з дуже-дуже величезними обмеженнями, оскільки вони всі, ці заклади, під загрозою бомбардування. Загалом, от в Херсоні, як нам сказала голова, очільниця департаменту, зруйновані майже 80% закладів на Херсонщині. Вони або зруйновані, або пошкоджені. В деякі прилітали 20 разів. От, зокрема, та лікарня, в якій ми писали це інтерв'ю, туди прилітало 20 разів. Війська ворожі стояли в Херсоні, тримали окупацію 9 місяців, тому вони дуже добре знають, що де там знаходиться, і дуже добре знають, як тероризувати місцеве населення. І от за минулі два тижні вже в Херсоні пошкодили росіяни 4 медичні заклади, і один буквально вчора от знищили амбулаторії у Новорейську. Цілеспрямований обстріл, зруйнована повністю амбулаторія в громаді. Це був цивільний об'єкт. В цьому населеному пункті іншого закладу немає, куди люди мають змогу звертатися за медичною допомогою. І населення цієї громади в понад 3 тисячі на сьогодні залишилось без дверей, без вікон, без стін. Ніякому здоровому глузду це не піддається. І Тетяна, після інтерв'ю, показала нам лише найменші фрагменти снарядів, які прилітали от саме у цю будівлю. Загалом тут були і нерозірвані снаряди, і залишки ракет. Це так, маленькі сувеніри. Тому нині область заборонила розміщати пацієнтів на верхніх поверхах лікарень. Все відбувається лише на нижніх поверхах. Також тут є таке розпорядження, що щойно лунає тривога, усі мають переміщатися в укриття. Оскільки у багатьох закладах були лише примітивні укриття, то зараз, от принаймні у 5 стаціонарах, роблять такі нормальні, звичайні укриття. Нам показали одне у пологовому будинку. Тут буде і хірургічне відділення, і палати, де розмістять 20 породіль, і також інтенсивна терапія. І прошу пряму мову, чому саме херсонці не їдуть з Херсона? Це херсонці, вони не їдуть. Тому і стало нагальним це питання, щоб сховати під землю. Бо великий стрес, бачите, коли немовлятко, мама його там якось питається вберегти. Це дуже, дуже важко дивитися. Їдемо сюди, тут буде 1000 квадратів, ми сюди помістимося. Отакі от херсонці віддані своєму місту. І зараз я пропоную подивитися мій матеріал про те, як живе місто зараз. Майже порожні, та все ж не скорені. Вікна у центрі Херсона переважно забиті фанерою через постійні прильоти. На зупинках укриття або ж габіони із піском. Деякі магазини працюють. Ось тут, наприклад, навіть включили музику і відчинили двері, аби покупці йшли. Мешканці пересуваються містом швидко і до третього дня намагаються повернутися додому. Вибухи тут досить часті і відчутні.
Цей район Херсона вважають відносно спокійним, та і тут, як бачимо, вікон у будинках майже нема, прильоти вже стали для міста буденністю. Ось голова ОСББ цього будинку прийшла сфотографувати наслідки прильотів, аби передати їх місцевим органам влади. Слава Богу, людей не було в квартирах, і це спасло всіх. Тож от все це. Вот. Поняття не маю, я не знаю. Кожного дня? Так. Да. Кожного дня і ночі. Будинок понівечило наприкінці тижня, причому вдарили серед білого дня, фанерою вікна уже заклали. Що робити із балконами, поки не зрозуміло. Багато мешканців виїхало, тут живуть переважно пенсіонери. А скоро опалювальний сезон, будинок не повинен вистигати, адже люди і так під постійним стресом. Времінами, от нема, а потім тільки раз і є. Я не знаю, так ідемо на бум. Думаємо, Господи, поможи. Поряд працюють електрики, через вибух обірвані дроти, тож світло поновлюють лише сьогодні. За день таких виїздів може бути декілька. Бригада працює у броніках і касках, адже будь-який момент може прилетіти знову. Буває таке, працюємо, летять дрони, ми швидко заховались, да, переждали. По населенню б'ють. Тут же армії нема, військ тут нема. Мирний город, а б'ють, я не знаю, що в них в голові. У сусідній школі вибухом поламало двері і повибивало вікна. Загалом 19 порахувала завгосп. Вона опікується закладом останні 2 роки. До Великої війни тут вчилося 700 дітей. Та нині на місці лише декілька співробітників, які постійно підтримують порожню школу у більш-менш адекватному стані. Та кажуть, це вже не перший приліт. У нас вже були повибивані вікна, добряче. А це після цього прильоту, це наробило зовсім біди нам. Ми тільки що стекла вигрібали там у двері. І на второму етажі там в туалеті, де тряпками завісили, де все одразу ж не зробиш. Стараємося, звісно, ждемо, може ж ті матеріали якісь дадуть нам. Дітям поки така ситуація у місті, сидіти за партами не можна, а дорослі вже звикли жити під вибухами, чекати на перемогу. Із Херсона Ольга Чайкова, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини. Посеред ночі у цей стабілізаційний пункт 79-ї окремої десантно-штурмової бригади на Курахівському напрямку привозять бійця з осколковим пораненням ноги. Ваше звання? Солдат. Я. Сергій. По батькові. Валерійович. Котру годину поранений? 2 дні назад, 12 ночі. Паралельно медики розрізають речі та оглядають бійця, аби перевірити, чи немає ще десь осколків. Красиво все перев'яжемо тебе. Ти вже красивенький поїдеш на наступний етап. Там опять тебе пересмотрять, то, що ми зробили. Доделають ще, що вони можуть. Вони зроблять рентген. Уже скажуть більш конкретно, що з тобою відбувається. Опять тебе зберуть все красивенько і поїдеш потім вже в інше місце. Ну, я попутешествую? Да, конечно. Вступайте по Україні. Боєць при свідомості та навіть жартує. Медики кажуть, це захисна реакція, бо людина вперше за довгий час не під обстрілами. А мене серйозно по телеку покажуть? Ну, да. Мене спрашують, откуда я знаю? Я просто жінки тільки що збрехав, сказав, що захворів, їду в лікарню. Ну, правильно. Захворів? Ну, захворів. Ну, так захворів же ж. Обробивши рану перекисом, лікарі вводять антибіотики та протиблювотні засоби. Далі робота з анестезіологом. Знайдемо у тебе тут нервовий пучок. І нервовий пучок зробимо місцевий анестетик. Хорошо, йде вже? Все, згодом. Лікарі кажуть, бійцю пощастило, що за 2 дні не втратив пальці, хоча вони повністю перебиті. Не підглядай, не бійся, все нормально. Я так підглядав, палець тирить. Там не буде. Я не буду твої пальці трогати. Ай. Цей стабілізаційний пункт – це повноцінна реанімація та операційна. Тут є все необхідне обладнання, аби врятувати життя людини. Як ви себе почуваєте? Як вам зараз? Іди сюди. Зараз от... Та ніколи не в нього кричати. Зараз я себе почуваю досить таки непогано. Лікарі – во. Обслужування – во. Сергій – піхотинець. Тримав оборону неподалік Вугледару, де рашисти наразі активно наступають. По наших позиціях працювала і 80-ка мінометка, 82-ка,
120-ка, танк, FPV, скиди з дронів. Тобто все, все ж там прилітає все. На фронті 3 місяці. 3 місяці, так? Да. А таке відчуття бути, я тут уже год. За півгодини бійця забирає швидка та везе на інший етап евакуації у лікарню. Та вже за 1,5 години до лікарів привозять ще 2 поранених. Дійсно, хочемо. Ми його тут не звичайно. Та незважаючи на біль та пережите, ці бійці теж жартують. Шортики на море. Після обробки ран, поки поранені чекають на швидку, маємо змогу з ними поспілкуватися. Це були скиди з дрона. Що там відбувається? Ну, таке в книжках не напишеш. Війна дронів, війна роботів. От простому чоловіку там, чесно говоря, дуже складно. Євген теж піхотинець, і аби дібратися до медеваку, йому довелося виходити з позиції разом з побратимом під шквальним артвогнем. Разом заходили, разом виходили. Дякуючи йому, я тут. Не кинув мене там. Медики відправляють бійців на подальший етап та кажуть, жахливі каліцтва бачити важко. І саме оптимізм бійців їх тримає у тонусі. Тут бачиш більше страдання. Як сьогодні ви вже бачили, людина, знаходящаяся на нулі, вона переживає своє життя намного швидше, ніж це було б на гражданці. Медики кажуть, рятують не лише воїнів. Цивільні теж потрапляють до них, здебільшого це люди літнього віку. Та неодноразово рятувати доводилося і дітей. Аби втрат було менше, лікарі просять наших глядачів про допомогу у купівлі наземних евак-дронів. Безпілотні евакуаційні системи, вони дозволяють швидше і з меншим мінімальним ризиком ураження особового складу під час евакуації доставити пораненого до найближчої медичної допомоги. Щоб допомогти медикам у купівлі наземних дронів, вам варто відсканувати QR-код на екрані та долучитися до проєкту «Друзі ДШВ». З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини. 28-річний морський піхотинець 1,5 року тому повернувся з російського полону. Тоді, каже, його не могли впізнати навіть рідні. У неволі втратив 40 кілограмів ваги, посипалися зуби, волосся, не загоювалась рана на нозі. Він погодився на інтерв'ю із закритим обличчям і просить не називати ім'я, бо нині він знову у війську. Я діючий військовослужбовець. Після обміну я все ж таки вирішив продовжувати службу, бо, ну, по-перше, почуття помсти за полеглих побратимів. Коли почалася повномасштабна війна, у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти боронив Маріуполь, розповідає військовий. Зайняли оборону на заводі Ілліча, а коли потрапили в оточення, вирішили прориватися на Азовсталь. Діти вдалося не всім. Його і ще кількох побратимів окупанти взяли в полон. У нас закінчився БК. Ну і орки крикнули, що типу, все, у вас вже нічого нема, по суті, тому якщо хочете жити, давайте, здавайтесь. Волинівці почали бити, щойно вийшли з автозаку, згадує морпіх. Всіх утримували в повній антисанітарії і без медичної допомоги. Ця установа була явно не працюючою, тому що там не було ніяких ні комунікацій, ні води, всі спали на підлозі. За 2 тижні до теракту, який окупанти влаштували в таборі, бійця знову відправили по етапу, тому й вцілів. У в'язьмі Смоленської області сидів до звільнення. Побиття й тортури там були щоранку. 100% ти знав, що ранок почнеться з побоїв. Резинові палки, чи це будуть там просто побуцають, чи це шокерами поб'ють. І так щоденно. Ну і чути відповідно, що там хтось кричить, там чути, як когось б'ють, а допомогти там тій людині, ну ти не можеш. За прохання про допомогу ще більше били, каже військовослужбовець. І рани гнили, і прям іноді дивишся, а там, ну, на ногу комусь, а там прям уже отака гуля гною.
Ну, просто людина згнивала заживо. І буквально морили голодом. Це були мізерні порції, це була якась каша на воді, просто без нічого. Один шматок хліба і там, ну, трохи чаю. Мене коли побачили там знайомі після обміну, ну, вони сумнівались, що це я. Лише через півтора року після полону йому вдалося набрати вагу, почав займатися спортом, повернутися до життя допоміг психолог. Однак колишній бранець і досі лікує ногу. Якби тоді, коли потрапив у полон, вчасно надали допомогу, таких проблем би не було, запевняє чоловік. Мені вже після обміну в Полтаві зробили операцію. Зшили нерв, трохи відновили ногу. От. На даний момент можу більш-менш нормально ходити, але у мене не тримається стопа. Інша справа – росіяни. Дехто навіть не хоче повертатися в Росію. У полоні триразове харчування, гаряча вода й унітази. Кожного дня їм прогулка, харчування трьохразове є. Забезпечили одягом, стираються на бані. А ще медична допомога. Федора Смакіла взяли в полон у Курській області. Був поранений. Переконує, що сам себе підірвав від страху перед полоном. Та перші, хто йому допоміг, каже, були українські військові. Я можу сказати вам тільки спасибо і все. За те, що спасли мою життя, вилічили і даєте шанс встати на ноги, і після чого я зможу благодаря вам вернутися к себе в страну. І це в той час, коли українських захисників Росія повертає додому скаліченими, хворими і навіть мертвими. Обурений морпіг. Світ має примусити Путіна дотримуватися Женевських конвенцій. Напевно, це мене бісить. Наші хлопці приїжджають худі, напівпрозорі, якісь, ну я не знаю, незрозумілі. Ну вони не схожі на себе, вони навіть на людей не сильно схожі вже. І повертають росіян, на яких уже там, я не знаю, форма не налазить, його відкормили, йому давали телефонувати додому. Одна надія, їх швидше обміняють на українців і додому, як і він, повернуться його побратими, каже морпіг. Ми зрозуміли, що нас обміняли, коли двері автобуса відчинились і сказали: хлопці, зніміть з себе ці мішки, ви вдома, слава Україні. Одна із найщасливіших миття, яка могла бути. Слава Україні! Героям слава! Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, єдині новини. Непрості дні настали для рятувальників країн Східної та Центральної Європи. Спецмашинами, надувними човнами і навіть гелікоптерами вони поспішно вивозять людей з небезпечних, затоплених потужною повінню населених пунктів. Не залишають на призволяще хатніх улюбленців. Зараз ми вивозимо тих людей, які не встигли чи відмовилися виїхати під час евакуації, оголошеної до приходу великої води. Останніми днями щонайменше 17 людей стали жертвами повені, що виникла після потужних злив в Румунії, Польщі, Австрії та Чехії. Ще кілька вважаються зниклими безвісти. Стихія затопила цілі населені пункти, а також поруйнувала мости. У Польщі та Австрії вода прорвала дамби. Евакуювали вже тисячі мешканців, їх розміщують у тимчасових притулках. На допомогу рятувальникам відрядили пожежників та вояків. Вони допомагають захистити помешкання від руйнування водою та зміцнити набережні та дамби, що поки стоять. Ми стежимо за тим, щоб не прорвало дамбу. На допомогу нам прийшла австрійська армія. Зокрема, їхній гелікоптер Black Oak перевозить на дамбу великі мішки з гравієм. Їх встановлюють там, щоб зміцнити конструкцію. Стихія також перервала не одне сполучення між містами та селами. Вода поруйнувала автошляхи, місцями затопила чи пошкодила рейки залізниці. Часом потік був настільки сильним, що позмивав автівки. Вулиці населених пунктів вкрило шаром бруду. Місцеві, не чекаючи на комунальні служби, почали самотужки ліквідовувати наслідки стихії. Вода неслася просто тут. До нашого будинку нанесло бруду. Втім, могло бути й гірше. Та однаково це катастрофа. Я маю на увазі, повінь – це справжній жах. В Угорщині та Німеччині поки ситуація відносно спокійна, але влада попереджає, що вона може різко і суттєво погіршитися. Нагадаю, попри війну, Україна відрядить своїх рятувальників на допомогу шістьом західним партнерам – Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Угорщині та Чехії. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, єдині новини. Після реактивного удару варто вшиватися якнайшвидше. Контрбатарейники ворога вже вираховують локацію.
Нас оцінять наші командири, як попали чи не попали. Зазвичай попадаємо. Ось звіт аеророзвідників із наслідками цієї атаки по ворогу хлопці влучили. І на сам кінець ще трохи реактивної краси від артилеристів 128-ї гірсько-штурмової. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Сама спала отут. Отут спали мої сусіди. Пані Неля ночувала у штабі допомоги, який розгорнули педагоги у найближчому ліцеї. Це не люди, це сказка. Приютили, одягли, обули, накормили, як говориться, положили спати. Люди дуже травмовані. Достатньо сказати, що серед людей, які не попали на пункт незламності, ми розселили це 6 педагогів закладу. Моя особиста секретар, якої згоріла 138-ма квартира, вона ледве спаслася. Відразу ж після влучання в її оселю, каже Валентина Кузнецова, квартиру охопив вогонь. Вона спочатку закрилася на балконі, а згодом наважилася вибиратися. І коли я попыталась вийти, я почувствовала, що нет в тамбурі пола. Вот. То есть плита провалилась. Я так посмотрела вниз, смотрю, лежит какой-то мужчина. Ну, я начала кричать о помощи. На місці влучання сьогодні продовжили працювати рятувальники. Вони розбирають конструкції, що можуть обвалитися. Періодично висотка починає знову тліти. Десятки побитих аут, кілька пошкоджених висоток навкруги, сотні вибитих вікон. Усіх збитків тут ще не порахували. Зараз головне – забити шибки фанерою і врятувати те, що вціліло. Ану, попозіруй, Роня. В оселі цієї родини вибило вікна та двері. Всі цілі, радіє пані Віра. Кадри порятунку цієї собаки з 12-го поверху не лишили байдужими нікого. Власник пса відмовлявся, кажуть рятувальники, евакуюватися, поки не витягнуть тварину. І лише після цього поліз сам. Поранений зі швами на голові та обличчі, Олександр увесь день виносить з оселі те, що було майном, а стало сміттям. Ось в коридорі зараз хлопці зливали воду зі стелі, довелося. Зруйнована підлога, вся залита водою. Допомагають родині винести скло та врятувати меблі сусіди, чиї оселі постраждали трохи менше. Їхня біда – це наша біда. Дружина була в спальні, вона якраз шила, і це її врятувало, що вона була на підлозі сиділа, все понад головою. Майже ніяких ушкоджень. З вікна, яке вибило вибуховою хвилею, Олександр показує свою автівку. Годувальниця каже, була. Допомагають мешканцям від перших же хвилин після влучання і комунальники, і близько сотні волонтерів. Комусь допомагають евакуюватися, бо ж жити тепер тут неможливо. Комусь забивають вікна, годують та підтримують. Волонтерів близько 60 людей з консервації. І близько 30-40 людей, які допомагають психологічно, кухнею, їжею та евакуацією. Як з'ясували слідчі Харківської прокуратури, у цю висотку росіяни поцілили авіабомбою ФАБ-250 з літака Су-34 з населеного пункту Томаровка Білгородської області. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ, єдині новини. Ці кадри підпалу військової автівки публікують вже правоохоронці після затримання Палія, чиїх рук ця справа. Такого штибу зловмисники зазвичай знімають свої злочини, втім хизуватися цими кадрами в мережі не беруться. На кадрах Донеччина, місто Краматорськ, до фронту за 20 кілометрів. На початку вересня поліція Краматорська почала реєструвати факти підпалів автомобілів військових. Дані кримінальні події відбувалися в основному на території приватного сектору міста в різні часи доби. Після розшукових заходів правоохоронцям вдається знайти та піймати одного з паліїв. Ним виявився 16-річний місцевий хлопець, який шукав швидких грошей. Знайшов це об'явлення в чаті, в телеграм-чаті. Юнак після затримання розповів, що дану злочинну діяльність він розпочав після спілкування в соціальній мережі з так званим куратором, який розповідав, які саме автівки йому слід обирати для підпалу,
Нагадував також про заходи конспірації. На замовника хлопець, зізнається, вийшов сам. Ось це біле авто, що волонтери на зібрані пожертви придбали одному з військових підрозділів, що нині воює на фронті, було першою місією Палія, проте і стало останньою. У Палівача було вилучено мобільний телефон, за допомогою якого він робив так звану розвідку. Тобто фотографував обрані їм автомобілі та узгоджував їх з куратором. Також після скоєння підпалу він робив відеофіксацію своєї злочинної діяльності. Получається, я знав те, що стоїть одна машина возле поля. Я пішов першим ділом на поле, увидів цю машину і залив бензин. Сделал это я для того, чтобы по инструкции должен был выгореть полностью все то, что было под капотом автомобиля. Дальше я пошел, соответственно, скрылся с места. Очень быстро. За роботу юнаку обіцяли $1000. І хоч той зробив все, як було домовлено, підпал, відеозвітність та знищення авто, грошей таки не побачив. Тепер вже на камеру поліцейських запевняє, воно того було не варте. Мій совет всім, наскільки б ужасна у вас не була ситуація в житті, і в сім'ї, в личній, це не важливо, це не стоїть того, щоб йти і грязно пытаться заработать деньги. Чи допоможе юнаку прозріння та визнання провини, вирішуватиме вже суд. За перешкоджання законній діяльності ЗСУ хлопцю може загрожувати до 8 років ув'язнення. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Ласточка. Це майже 50-тонна ластівка чатує у Капонірі неподалік фронту. Від БПЛА розвідників приховує маскувальна сітка, від камікадзе у бою боронить залізна. Бо дронів тут хоч греблю гати. ПВІ і ланцети. Тож зараз, твердить 35-річний рівничанин, колишній далекобійник, а нині командир панцерника на псевдотаксист, про танкові баталії, як у кіно, варто забути. Працює зі схованок. Техніка її дорога, лучше з нього стріляти з закритих позицій. Бо якщо ти виїжджаєш напряму, тебе зразу чи птуром, чи чимось, як і вішками, да, тебе закидають. Піхота, допустимо, висувається, і ми перекриваємо закритих позицій їх. Попри скутість у маневрах, панцерник досі загрозлива сила. Ось на запису дронарів 65-ї бригади їхні побратими на танку трощать фортифікації росіян. Для піхоти, кажуть, це пекло. Бо його не чути переважно, якщо ти робиш постріл, то тільки вже зразу вибух буде біля них вже, допустимо, зразу. Та нещодавно, каже мехвод Т-72 на псевдофранцуз, вони ледве не втратили свого панцерника через удар ворожої артилерії. І почали працювати. 4 постріли зробили, і зразу пішла відповідка. Великокаліберний російський снаряд контрбатарейників, каже 51-річний Івано-Франківець, рвонув біля їхньої гусені. Танк охопило полум'я. Вперед повністю згорів, мангал почав горіти. Кожух. Кожух цей згорів. Ну, ствол чисто згорів вверх. Командир тушив мангал, а ми з наводчиком тушили вперед. Побачили, що не годне споратися з вогнем, прийняв командир рішення виїздити. Свій танк, що палав, вояки 65-ї механізованої бригади таки дотягнули до своїх. Нині їхня машина на ремонті, навідник у відпустці. Та під час інтерв'ю з'являється новий чотирилапий член екіпажу. Бачите, два танкісти кута. За мужність, завдяки якій екіпаж урятував свою бойову машину, танкістів представили до державних нагород. Командуванням батальйону було прийнято рішення для подачі хлопців до державної нагороди, а саме орден за мужність 3-го ступеня. Були зроблені відповідні подання, відповідні наградні листи, які були відправлені в командування сухопутних військ для прийняття рішення. Та не менше за відзнаки танкістам 65-ки потрібен РЕБ, що захищатиме їх від ворожих дронів. Тож вони просять небайдужих долучатися до зборів. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Зброя Україні – це вирішення війни, а не шлях до ескалації з Росією. Решта наративів – то прямий вплив російської пропаганди. Каже гостям щорічної зустрічі «Ялтинська європейська стратегія» її засновник Віктор Пінчук. Логіку деяких західних партнерів він називає хибною. Страх перед Кремлем – міцним, а думки про поразку України у війні – тривожними. Перемога Росії спровокує війни по всьому світові. Та її поразку навряд чи гарантує третина від обіцяної Києву зброї.
Якщо Росія досягне успіху в Україні, Китай, Північна Корея та Іран найбільш ймовірно виступлять проти Тайваню, Південної Кореї та Ізраїлю. Увесь світ буде втягнутий у війну. Що більше буде військова підтримка України, то меншим буде ризик ескалації війни між НАТО і Росією, а також виникнення глобального ефекту доміно, появі дедалі більшої кількості воєн проти демократії. Хід війни в Україні може змінити далекобійна зброя. Кожен, хто просто бачить на мапі, звідки Росія щоденно завдає ударів, кожен, хто все це бачить, очевидно розуміє, для чого Україні далекобійність. Майже почесний киянин, друг України, екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон теж на зустрічі ЄС. Він переконаний, подальше зволікання Заходу – шлях Путіна до більшої агресії. Він уже попросив чинного прем'єра Британії Кіра Страмера дозволити Україні бити ракетами «Шторм Шедоу» у глиб Росії. Сподівається, що обмеження знімуть. Ми просто зобов'язані надати вам дозвіл на використання «Шторм Шедоу» проти російських позицій на території Росії. І, думаю, французи теж повинні це зробити. І дозвіл бити атакам саме також. Востаннє, коли ми з вами говорили, операції під Курськом ще не було. Усі казали, що війна зайшла в глухий кут. А потім Україна здійснює цей неймовірний маневр. Вони захопили 1000 квадратних кілометрів, 100 російських сіл. А тепер уявіть, на що здатна українська армія, якби ми вчасно надавали техніку. Міністр оборони Рустем Умєров закликає світових політиків і міжнародних партнерів активно інвестувати в українську оборонку. Україна має добрий потенціал, але для реалізації необхідні інвестори. Ключові потреби незмінні – своєчасна фінансова та військова допомога. Торік ми планували наші виробничі можливості і визначали, скільки можемо спільно виробити у приватному та державному секторах. Тоді наш потенціал становив 7 мільярдів доларів. У 2025 році ми можемо збільшити цей показник утричі. За нашими оцінками, за умови додаткового фінансування, потенціал оборонного виробництва може досягти 20 мільярдів доларів. Ми готові відкривати з вами спільні підприємства. Ми можемо познайомити вас і звести вас з будь-ким із наших очільників, щоб працювати спільно. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван постійно радиться у Вашингтоні, як посилити український фронт. Розповідає, США буквально з конвейера знімають снаряди калібром 155 міліметрів і доставляють на передову якомога швидше. Він анонсував суттєвий пакет допомоги Україні до кінця вересня, а до кінця року – передачу заморожених російських активів. Ми ухвалили принципове рішення на рівні Великої Сімки, що розблокуємо заморожені російські активи, і Україна почне отримувати гроші від них вже до кінця цього року. Ми цього дотримуємося. Це насправді складна робота і абсолютно новий підхід, бо йдеться про величезну суму і потребує залучення усіх країн Великої Сімки. Але і зараз ми не позбавляємо Україну фінансової допомоги. І ми, і європейці виділяємо кошти щомісяця. Українські воїни чесно передають реальну картину фронту. Наявної зброї замало, допомога Заходу повільна. Бойова медикиня Ганна Васак застерігає ставити війну на паузу. Війна не зникне. Ворога треба знищити, витіснити і мати надійний захист. Війна сама як така нікуди не дінеться. Ми зараз проходимо етап своєрідної перевірки, якихось механізмів стримувань, які всі країни цивілізованого світу хочуть напрацювати. Всі ті механізми, які напрацьовані після Другої світової війни, вже радше не працюють. А відповідь на поширене запитання, коли почнеться Третя світова війна, на мою думку, вона вже почалася. Україна платить найвищу ціну за зволікання Заходу. І зустрічі подібні ЄС роблять свій максимум, щоб зрушити з мертвої точки певні рішення політиків Європи та США. Звісно, на полях форуму ніхто напряму не пропонує Україні поступитися бодай міліметром своєї території в обмін на мир. Однак українська сторона наполягає, що вже немає часу для слів занепокоєння та стурбованості, адже перемогу гарантуватимуть зброя і спільні рішучі кроки. Наталя Луценко, Євген Зозуля, Факт, ICTV. Єдині новини. Тетяна та Артур навідують будівельний майданчик на столичній Троєщині. На початку 24-го родина вже мала почати ремонт, та за майже 3 роки очікувань. Підвал
зробили. От все, що там залили, навіть першого поверха не побудували. На власне житло пара почала заощаджувати одразу після одруження. Щоб швидше назбирати потрібну суму, вирішили тіснитись із батьками та сім'єю брата в одній квартирі. Накопичили, нам трошечки не вистачало, ми ще запозичили кошти у знайомих і вклалися повністю до копійки. Ну просто у нас там, можна сказати, що не було на шматок хліба на той момент. Коли купували двокімнатну квартиру, їх було двоє. Зараз уже чекають на другу дитину. Втім, за наявні трохи більше 40 тисяч доларів довелось вкладатись лише у будівництво на етапі котловану. В ЖК «Мілос» ми інвестували в 2021 році сюди кошти в омріяне житло. Ми прям так раділи цьому. О, там ще поверх достроївся, І прям це такий був навіть азарт. Втім, азарт минув із початком повномасштабного вторгнення. Артур пішов добровольцем на війну. Залишившись у Києві, Тетяна почала помічати, що будівельні крани працюють. Втім, не на їхньому майданчику. Компанія належить місту. Тобто я хочу, щоб місто гарантувало добудувати ці оселі, тому що, ну, ситуація така, що не ясно, що буде завтра там зі мною. Я хочу вірити в те, що моя сім'я буде далі жити і їй буде де жити. Йдеться про «Київміськбуд», ще донедавна лідера будівельної галузі. 80% акцій компанії належать громаді Києва. Втім, з 22-го його будівельні майданчики спорожніли. На згадку забудовник залишив по всьому місту понад сотню бетонних скелетів. Без квартир досі 20 тисяч родин. Тут скважина, вона була під будівельні потреби невеликої там глибини. Це суто технічна вода. Денис показує єдиний спосіб, як набрати воду в його 26-поверховій висотці. Зробили такий от вимикач, включається. Ну і відповідно тут от відра, бачите, от так от подається вода. Три будинки житлового комплексу «Райдужний» тільки на перший погляд готові і навіть здані в експлуатацію. А життя всередині досі нема. Проблеми з комунікаціями, немає води, немає опалення на сьогоднішній день. Електроенергія тимчасова на 380 кВт на три будинки, а й по 2 кВт на квартиру. Це просто, ну, ви розумієте, це включити кожен чайник і все, згоріла трансформатор. Як виявилось, звична практика для «Київміськбуду» – спершу зводити будинки і лише потім думати, як провести мережі. Денис каже, щоб мати електропостачання, їм потрібно 25 мільйонів гривень. Приблизно 12 мільйонів роботи, які включають перекладку каналізаційних колекторів, плюс десь 8 мільйонів – це виконання по перекладці існуючих водопровідних систем. У безвиході і без комунікації в будинку заселені 4 квартири. У майже сотні роблять ремонт. Інвестори у кризі звинувачують колишній менеджмент компанії-забудовника. Голова правління Ігор Кушнір наприкінці 23-го таки йде з посади. Відтоді «Київміськбуд» очолює Василь Олійник. На жаль, я можу говорити відкрито, що та репутація, яка була сформована, вона і привлікала кошти. На сьогодні вона змарнована. Ситуація складна. Компанія дісталась із боргами у 700 мільйонів гривень. Тож першочергово вирішила завершувати житлові комплекси, які потребують найменше витрат. Один ЖК вже здали в експлуатацію, ще 5 у процесі. На цих об'єктах, які я назвав, 5, там незначні обсяги робіт. Там 20, 30, 50 мільйонів гривень. Це об'єкти з високою степеню готовності, де баштові крани зняті. І робота ведеться вже так, і документальна, і будівельно-монтажна робота, але по доведенню до товарного вигляду того продукту, який ми спорудили. В пошуках фінансів компанія-забудовник рахує все, що можна продати. Це комерційні приміщення, паркомісця, комори і велосипедні. Втім, в очікуванні ще 24 житлові комплекси, на добудову яких потрібно щонайменше 21 мільярд гривень. Потрібні більші вливання. Ми розробили біля 5 сценаріїв. В залежності від об'єму коштів, які будуть стартовими для розкрутки активної роботи на площадках. Для старту на наступні 2 роки «Київміськбуд» просить 4 мільярди гривень. При цьому з 3-го кварталу наступного року у нас вже би був згенерований об'єм продукту для ринку «Продавай, живи з цих грошей». Один із ймовірних шляхів, каже Олійник, просити частину в уряду, адже половина житлових комплексів – це передані державою недобудовані об'єкти компанії «Укрбуд». На сьогодні досліджено, і це закріплено в документах, 2,28 мільярда
гривень. Були сформовані звернення в Кабінет міністрів. На жаль, на сьогодні жодних зворотних реакцій в форматі грошей не відбулося. Та найімовірніший сценарій – докапіталізація компанії за рахунок бюджету міста. Втім, тут столичні депутати поки не одностайні. Усі цифри, на які спирається новий менеджмент – це результати аудиту за часів попередників, а до них уже немає довіри. Була створена тимчасова контрольна комісія. Вона насправді, як на мене, не дала жодного ефекту, лише ствердила про те, що хтось має заплатити більше 2 мільярдів гривень, і також не сказали чому. Чи справедливо витрачати кошти платників податків? Над цим питанням у Київраді досі міркують. Я думаю, що найближче засідання вже буде попереднє якесь рішення комісії, і найближчим часом буде виноситись на сесію. І на це рішення, як на прозорий, дієвий план виходу з кризи досі чекають десятки тисяч людей. Серед них чимало військових та переселенців. Свого часу вони довірили останнє столичному забудовнику, тож очікують, що місто або держава в час повномасштабної війни не залишить людей без даху над головою. Христина Величанська, «Факти», ICTV, «Марафон», «Єдині новини». Отут я проживаю. Це вулиця Братів Міхновських, 38. Тут в мене одна кімната, кухня, ванна, туалет. Після прильоту ракети та вибухова хвиля все приміщення зруйнувало. Даху нема. Вікна, як бачите, всі вибиті, рами там поломані. У той ранок Володимир на роботу не збирався, був у відпустці. Почув перший вибух, а за ним відчув, як вилетіли вікна, посипалось скло та штукатурка. Каже, перша думка була, приліт був саме у його будинок. У напівтемряві чоловік знайшов свої речі і вже хотів вийти назовні, але двері заблокувало. Змушений був брати якісь інструменти і просто той замок виламлювати, щоб вийти на вулицю. Вийшов на вулицю, і сусіди мені потім вже говорять, що в мене все лице було в крові. Ну, розсікло трохи голову і трохи залило мене кров'ю. Володимир каже, від серйозних травм його врятувало те, що в цей час він перебував в горизонтальному положенні, а ще допомогла шафа, яка стояла біля ліжка. Я тут спав, бачите, тут шафа, воно трохи, частково шафа мене прикрила. То раз, а по-друге, якби я тут був під тою стіною, то воно би ще гірше, можливо, і влетіло би зі всієї швидкості прямо в мене. Чоловік залишився не лише без домівки, але й без авто. Воно вигоріло вщент, адже було припарковане біля під'їзду. Нині будинок Володимира вже визнали непридатним до відновлення. Тож тимчасово чоловік оселився в модульному містечку, а надалі хоче податися на програму «Є відновлення». Є стол, столик, є крісло, шафа. Ну, умови є для прожиття. Тут на 4 місця є такі, типу, там наливочки, пододіяльники, простиня, подушка, одіяло. По сусідству із Володимиром нині проживає Станіслав разом з дружиною та собакою. До обстрілу вони мешкали на вулиці, що теж була в епіцентрі удару. У той ранок родина була вдома. У нас в той момент зразу вікна повилітали. Слава Богу, що не придавило нас сильно. Ось, потім машина загорілася навпроти нас, все було в диму, дуже велика температура, почало все плавати в нас, але якось в диму ми вийшли все-таки з хати. Будинок Станіслава теж неабияк постраждав, втім після реконструкції його родина зможе повернутися додому. Наразі невідомо, скільки часу знадобиться на те, щоб привести будинок в порядок, адже там вибиті вікна, двері, стеля в аварійному стані. Тож наразі сім'я проживає в модульному містечку. То, що я встиг забрати, то, що не поплавилося і так далі, таке більш-менш ми взяли. Але нам ще волонтери допомогли, тобто дали нам речі, мильне-брильне дали. Так, то, в принципі, жити можна. Загалом у модульному містечку нині проживає 8 людей, які постраждали внаслідок атаки 4 вересня. Ще зо 20 розмістилися в готелях. У центрі соціальної підтримки, який опікується постраждалими, кажуть, люди зверталися до них не лише з метою поселення, але й за іншою допомогою. Люди, крім поселення, ще потребують і психологічної підтримки, і юридичних консультацій, і допомоги в документах, тому долучені і ЦНАП, і соціальний захист, і управління туризму.
Станом на зараз до виїзного ЦНАПу звернулись понад 900 постраждалих. Днями на засіданні виконкому міськради ухвалили рішення про виділення перших компенсацій із міського бюджету для відновлення вікон та вхідних дверей у житлових будинках. Загальна сума компенсацій складає майже 525 тисяч гривень. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини. Освоїли серійні номера, в них є серійні номера, і ці дрони названі в честь загиблих героїв. Це, наприклад, Ігоря Мазура. Уже 5 місяців учитель фізики і математики зі села Лучинець виготовляє дрони. Навчився це робити завдяки інтернету та прагнув, щоб його бойові коптери не лише допомагали захисникам, а й нагадували про ціну боротьби. Кожен FPV Микола Заболотний присвячує загиблим героям. Перший зробив на честь свого учня Олександра Мельника. Він загинув на фронті. Прийшов звіт від військових, відеозвіт про те, що вони отримали дрон і будуть його використовувати. Сестра написала: «Вже рік тебе нема, а ти ще воюєш». А ось цей дрон, який вчитель змайстрував кілька днів тому, присвячений Ігорю Загороднюку. 2 роки бійця 57-ї мотопіхотної бригади вважали зниклим безвісті під Бахмутом. Місяць тому мама отримала звістку про смерть сина. Коптер, який зробив учитель математики, має помститись за смерть її дитини. З 14-го року на війні, медалі в нього і ветеран війни. Уже 30 протестованих та надійних дронів вчитель за підтримки волонтерів та односельців відправив на бойові позиції. Різні бригади. Ми багато допомагаємо нашим хлопцям з нашого села. Є такі люди, що просто написали, попросили про допомогу, ми допомагаємо. Волонтерська громада села плете сітки, готує провізію та майструє дрони. Вчитель Микола Заболотний працює над новим проєктом. Хоче виготовити реп, що вбереже життя оборонців, які на бойових авто допомагають відбивати атаки бойових БПЛА. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ІСТВ, Єдині новини. Включаються до дрона 2 акумуляторні батареї для його роботи, потім розкладаються його промені. А ще підключення зарядів, звіряння з компасом. Підготовка до польоту займає 7-10 хвилин. Фіксується він просто на цю защіпку. Зараз оці заряди десь приблизно в районі 3 кілограм кожен. Так військові дронарі сталевого кордону починають кожен свій день на відновленні. Одні відточують навички, інші вчаться керувати безпілотниками. Ось готують до виліту дрон-вампір. Працюють у парі – штурман і старший оператор. Аналізують кожен фактор, який може вплинути на успішну роботу. Увага! Скид! Перед зльотом потрібно враховувати погоду, напрямок вітру. Ще залежить, які міни скидаємо. Так само є різні міни, різної ваги. Військовослужбовець на псевдогрибник мобілізувався 1,5 року тому. До цього працював у будівельній галузі. Чоловікові запропонували стати дронарем, і він зацікавився. Вампір – це є нічний дрон. Тут є тепловізор, нічна камера. І завдання в нас будуть, нам дають цілі, і ми їх знищуємо. Саме основне – це не попасти під реп. Вампір – український ударний безпілотник. Випускають його з 22-го року. Дальність польоту – до 10 кілометрів. Нести може 15 кілограмів боєзаряду. Без навантаження розганяється до 80 кілометрів за годину. Результати тренування ми вразили ціль успішно. Кучність, якби був розрив, дуже непогана. Військовослужбовець на псевдохасид працював на заводі. Цьогоріч у січні уклав контракт і півроку тому приєднався до підрозділу БПЛА прикордонників. Долучитись до війська, тому що вибити всіх окупантів з нашої землі. 15-й мобільний прикордонний загін нещодавно вийшов із зони бойових дій, де воював майже рік. І хоч підрозділи, які мають на озброєнні безпілотники, показали ефективність і результативність у роботі, вони продовжують постійно тренуватись і шукають у свою команду операторів дронів. Сьогодні ми поставили для себе мету збільшити кількість підрозділів, які будуть
будуть здійснювати як аеророзвідку, так і нанесення ударів за допомогою безпілотних літальних апаратів. Ми маємо як ударні дрони, так і дрони, які розраховані на скиди. Охочі працювати з дронами і зробити свій внесок у наближення перемоги можуть подати заявку через офіційний сайт Держприкордонслужби або ж звернутися через соцмережі. Перевагу віддають геймерам і тим, хто з такою технікою на тим. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини. Костянтин дістає уламки із тіла пораненого. В операційних бригади хірургів працюють фактично цілодобово. Вже 10 років Костянтин оперує поранених бійців та цивільних, яких доправляють до цієї дніпровської лікарні. Перших найважчих поранених медик не забуде ніколи. Це були українські захисники, які вийшли з Іловайського котла. Це була дуже така жахлива ситуація, коли привозили поранених на Уралах, КАМАЗах, без спеціального транспорту, без супроводу. Великі кількості, на жаль, частини поранених були живі, а частина вже мертві. Навчатися працювати з бойовими травмами доводилося просто на хірургічних столах. Саш, тут тільки голова, так? Голова шия. Голова шия, так? Нічого, все. Одна клітка, нічого, так? Чисто. Добре, так. За кілька годин після повномасштабного вторгнення Костянтин вже був в операційній. Каже, нині травми та ураження кардинально інші. Роботу лікарів ускладнюють комбіновані поранення, а їх має кожен другий пацієнт. Кількість виросла в рази. Це дійсно так. Складність теж, тому що дуже багато мінно-вибухових поранень, які вражають дуже багато сегментів, і кінцівки, і черевна порожнина, і грудна клітина, і головний мозок. На рахунку хірурга чи не найбільша кількість операцій у лікарні – це тисячі врятованих життів. І йдеться не лише про військових. До медзакладу доставляють і поранених цивільних зі східних областей, де зараз тривають запеклі бої. Тисячу операцій він робить за рік. Можете собі уявити, скільки це хворих, скільки це врятованих життів, і скільки це праці, і скільки це сил. Він був в перших рядах. Ті, хто давно працює, він розуміє, що чергова зміна сама не зможе цього зробити. Про втому чоловік не говорить. Разом із професійною командою Костянтин проводить в операційних іноді по 10 годин поспіль. Каже, зараз це його фронт. Це один в полі не воїн. Це наші герої. Ми повинні для них зробити все, що ми можемо і що не можемо. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини. Богданові 11, у нього складна форма ДЦП. Жодних прогнозів, чи дитина ходитиме, лікарі не давали. Реабілітаційний центр відвідує 9 років і має надзвичайні результати. Богдан та інші діти тренуються разом із військовими. Відтискаються, качають прес, грають у м'яча та навіть боксують. Для усіх це не просто щоденні вправи, а й мотивація. Настрій зовсім інший, не такий, як він займається сам один. Він вже не такий, скажімо, зажатий, а розкутий, бігає. Ну, саме це от такий результат. Дитяча безпосередність мотивує Осоріо Форондо. Він колумбієць, військовослужбовець інтернаціонального легіону. 2 місяці тому зазнав поранення на Донеччині. Турнікет на нозі був надто довго. Лікарям довелося її ампутувати. Мені тут дуже добре. Я люблю працювати з дітьми. Я вчуся в дітей і хочу навчити їх. Я люблю вправи, які ми разом виконуємо. Вони динамічні. І наше спілкування – це дуже добре для розуму, для ментального здоров'я, а не тільки для тіла. Із початком повномасштабного наступу реабілітаційний центр відвідують і поранені бійці. Олексій тут був першим військовим пацієнтом. Він сам багато років працював у реабілітації. Щоправда, дітей. Коли почалася велика війна, став на захист батьківщини. А вже через 2 місяці був важко поранений. Поранення було таке, що я сам не міг, було ураження тазу, численні переломи, і не тільки тазу, але ми розуміємо, що ми фахівці, ми знаємо, як собі допомогти. А більшість хлопців мають проблеми тільки через те, що вони не знають, куди їм звернутися. За 2 роки центр збільшив площу утричі, і місця знову не вистачає. Усі військові реабілітацію проходять безкоштовно, щодня з десяток пацієнтів. Ми їх розділяли зразу.
не хотіли, щоб одні одним заважали, але потім побачили їхню комунікацію і ці тандеми, коли вони психологічно більше витягують один одного, ніж фізично, тому що хлопці, особливо після ампутації, дуже важкому психологічному стані до нас приходили. Навіть однакові діагнози потребують індивідуального підходу та різного періоду відновлення. Саме тому більшість військових, виписуючись із державних клінік, самі шукають, де продовжити реабілітацію, бо часу та грошей, передбачених державою, недостатньо. Може бути до 6 годин на день реабілітації. Вони можуть приїхати зранку, поїхати вечором. Вони тут допомагають одні одним, вони тут спілкуються, ходять, п'ють каву разом. Тут разом із військовими організовують свята та навіть їздять на риболовлю. Та спільно шукають гроші на якісну реабілітацію українських захисників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини. Підкасник, краги, турнікет, перчатки, індивідуальна медична аптечка, пояс, карабін, сокира, каска, кисневий балон. Рятувальник з Полтави готується пробігти на півмарафон і встановити рекорд України. Пробіжить 21 кілометр у повному бойовому спорядженні. Від взуття і каски до дихального апарату на стисненому повітрі. Представник Національного реєстру рекордів України за списком важить кожну річ. Андрій подолає дистанцію з найбільшою вагою спорядження – 22,5 кілограма. Захисна каска. Захисні рукавиці. Андрій у службі ДСНС 17 років. Пішов батьковими стопами. Нині йому 31. Біжить за свого колегу із Дніпропетровщини, з яким працював і товаришував. Микола Нечіпаренко загинув влітку після важких поранень. Він виїхав на ліквідацію наслідків російської атаки у Нікопольській громаді і потрапив під повторний обстріл. Цей забіг я присвячую йому, його пам'яті. Наша служба – це як одна сім'я, особливо в останні такі часи, вже в час повномасштабного вторгнення, дуже велике навантаження на наших співробітників. Ризик для здоров'я і життя збільшився, не знаю, в десятки разів, мабуть. Благодійний забіг, в якому бере участь Андрій, об'єднав більше тисячі спортсменів з усієї України, аматорів і професійних. Кожен обрав дистанцію, яку міг подолати – 21, 10, 5 або 2 кілометри. Ветеран російсько-української війни Сергій Прядка разом з іншими ветеранами і учасниками долає 2 кілометри. У 2017-му на Світлодарській дузі вивозив пораненого з медсестрою, коли в його авто росіяни поцілили протитанковою ракетою. Дістав поранення ніг, праву ампутували. Підтримати нашу 118-ту ТРО. Це дуже хороший захід і плюс людям напоминає, що в нас все-таки йде війна. Меланія подолала дистанцію у 10 кілометрів. Учасниця з Білої церкви, що на Київщині. Каже, спеціально приїхала випробувати свої сили і допомогти військовим. Хочеться хоч якось допомагати, донати, це звичайно класно, але коли можна і для здоров'я, і для себе, і на користь військовим, то чому б ні? За понад 3 години подолав 21 кілометр у повному бойовому спорядженні і Андрій. Перші обійми від мами. Визначається Андрій Гречанний рекордсменом України. Відзнаки і фіксації рекорду України. Дякує Андрію, рятувальникам і кожному, хто підтримує, дружина загиблого Миколи Нечіпоренка. Я хочу подякувати кожному з вас. Також подякувати рекордсмену Андрію. Подякувати своїм колегам, працівникам ДСНС України у Дніпропетровській області і кожному з вас. Ви неймовірні, це наскільки приємно. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях. Це
вже третій благодійний забіг «Run for Victory». Після Тернополя і Вінниці естафету прийняли черкаси. Все задля допомоги нашим захисникам. Сьогоднішній збір він буде для 118-ї черкаської бригади територіальних сил оборони. У нас вже сьогодні є замовлення від нашої територіальної бригади. Ну, як завжди, це реби і дрони. Всі бажаючі, хто хотів долучитися і приєднатися, 500 гривень донат. І, будь ласка, приймаю участь і побігли з нами. Цей благодійний забіг зібрав майже 600 тисяч гривень на підтримку захисників. Наступний буде вже у жовтні на Вінниччині. Ірина Цимбал, Сергій Містрян, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Сітку. Сітки також купляємо. Пані Наталя, староста двох сіл, показує нам спеціально обладнане приміщення, де жінки щодня плетуть захисні сітки. Дівчата пристосувалися працювати у зимових умовах. Якщо побачите, у нас там є дві буржуйки. Тут вже замінили потрощені російськими обстрілами вікна. Це було прифронтове село, і окупанти його нещадно накривали вогнем. Нещодавно знову атакували дронами. Втім, місцеві незламні. Відновлюють понівечені будинки і гуртом допомагають захисникам. У нас душа болить за нашу Україну, за наших солдатів, які захищають нас. Поряд плете сітку 84-річна Євдокія Іванівна. Жінка не виїздила з села, жила під ворожими обстрілами. А діти наші, їм так дуже важко, там треба ж допомогти їм. Їм важко, важче, ніж нам. Тому ми тут. Тут також шиють одяг бійцям. Пані Любов показує тепле і легке вбрання. Шиють за ескізами, які знаходять в інтернеті. Хочемо каплю своєї внести в долю, щоб хлопці якось виживали, допомагаємо їм. Той стіл у нас теж, воно і носочки там, і пояса, і шапки. Пані Наталя розповідає, багато чим допомагають волонтери. Гроші на тканину збирають всім селом. Ми за тиждень можемо всім селом зібрати до 15 тисяч. Одна сітка виходить, ну, мінімум 5-7 тисяч, така нормальна сітка, мінімум. Скільки захисних сіток сплели селяни і не порахують. Відправляють їх на всі найгарячіші напрямки фронту. Дуже щодня збираються і плетуть сітки. А це вже сусіднє село. Воно також потерпало від російських обстрілів. Тут з самого ранку кипить робота. Тут у нас сьогодні наш ровник буде готовий. Дуже, дуже зручно. Спочатку збиралися плести сітки в розбитому будинку пані Наталі. Пошкоджений був трошки криша. І все одно ви там збиралися? Ну, я своїми силами підлампічила. Збиралися. Віктор возить на передову допомогу від селя нашим бійцям. Каже, страху немає, хоч і ризикує разом із сином потрапити під ворожий вогонь. Йшов осколок прямо в нього. Ну, так як було три ряда волонтерської допомоги, і він за страх вже в третьому ящику, фактично перед самою головою. Аби збирати донати на допомогу на передову, майстрині виставляють на аукціони свої лоти, провозять лотереї, аби тільки підтримка людей не зупинилася. І таких волонтерських осередків у понівечених війною селах громади чимало. Це ось отакі підставки шиють. Дівчину, у нас жіночка шиє. Потім ми шиємо, теж вона шиє отакі от балаклави. В цьому сільському клубі допомагають і тим захисникам, які нині лікуються після поранень. Хлопцям відправляємо у, ну, в госпіталі, ну, для лежачих. Не зупинимося до перемоги. Луїза Ерьоміна, Даніїл Сліж, Тарас Вовченко, Факти СІТВ. Єдині новини. Бойові дрони на пам'ять про загиблих героїв виготовляє вчитель фізики і математики Микола Заболотний. Навчившись самостійно майструвати безпілотники, пан Микола на кожну клеїть наліпки з іменами полеглих героїв. Перший FPV зробив на честь свого учня, якого били російські окупанти. Присвоїли серійні номера, в них є серійні номера, і ці дрони названі в честь загиблих героїв. Це, наприклад, Ігоря Мазура. Уже 5 місяців учитель фізики і математики зі села Лучинець виготовляє дрони. Навчився це робити завдяки інтернету та прагнув, щоб його бойові коптери не лише допомагали захисникам, а й нагадували про ціну боротьби. Кожен FPV Микола Заболотний присвячує загиблим героям. Перший зробив на честь свого учня Олександра Мельника. Він загинув на фронті. Прийшов звіт від військових, відеозвіт про те, що вони отримали дрон і будуть його використовувати. Сестра написала,
вже рік тебе нема, а ти ще воюєш. А ось цей дрон, який вчитель змайстрував кілька днів тому, присвячений Ігорю Загороднюку. 2 роки бійця 57-ї мотопіхотної бригади вважали зниклим безвісті під Бахмутом. Місяць тому мама отримала звістку про смерть сина. Коптер, який зробив учитель математики, має помститись за смерть її дитини. З 14-го року на війні, медалі в нього і ветеран війни. Уже 30 протестованих та надійних дронів вчитель за підтримки волонтерів та односельців відправив на бойові позиції. Різні бригади. Ми багато допомагаємо нашим хлопцям з нашого села. Є такі люди, що просто написали, попросили про допомогу, ми допомагаємо. Волонтерська громада села плете сітки, готує провізію та майструє дрони. Вчитель Микола Заболотний працює над новим проєктом. Хоче виготовити реп, що вбереже життя оборонців, які на бойових авто допомагають відбивати атаки бойових БПЛА. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ІСТВ, Єдині новини. Пані Світлана гостинно показує нам свій новий дім. Тут є кухня-студія та простора ванна кімната. У нас тут є хором. Тут у нас кімната, типа спальні. Ми живемо. Я чоловік і син. Це наша з чоловіком кімната. Квартира Світлани залишилася у нині захопленому росіянами селищі Благодатному, що на Херсонщині. Під окупацією родина прожила майже 2 роки. Жінка каже, не виїжджала через дуже хвору маму. Та й вдосталь накопичень не було, аби хутко кудись втекти. От коли я маму похоронила, то я вирішила виїхати, бо мене там вже нічого не тримало. У нас залишилось дуже багато господарства. Ми держали поросят, кози. У чоловіка залишилась дуже дорога колекція голубів. У мене залишилася дуже дорога колекція орхідей. Туди заїхали російські солдати. Зараз, каже жінка, їхню оселю прибрала до рук сім'я колаборантів. Світлана ж з родиною вже рік живуть в Іванкові, що на Київщині. Чоловік працює на водоканалі, син навчається у виші, а вона – лаборантка у місцевому клініко-діагностичному центрі. Донині сім'я тіснилася у крихітній кімнаті в модульному містечку і не мала навіть власного душу з туалетом. Двохетажна кровать, і верхня полка і нижня полка. На верхній полці не це попугає, а на нижній є. А буквально в метрі батьки. Родина заселилася в модульний гуртожиток, який звели спеціально для вимушених переселенців-медиків. Усі вони приїхали сюди вже після деокупації населеного пункту. Прикордонний Іванків, що неподалік Білорусі, був захоплений росармійцями одразу ж на початку повномасштабного вторгнення. Загарбники тероризували селища понад місяць. Ви ж розумієте, де ми знаходимося, трошки, звісно, тяжко знайти. Люди, які пережили і знають, що тут була теж окупація, що ми близько знаходимося і трошки бояться. Відгукнуло 4 лікаря ВПО. Одні із них, найперше, це лікар-хірург, отримала вона квартиру, селищна рада її придбала. Інші 3 родини медиків оселилися в модульному гуртожитку. Ще одні сусіди Світлани – сім'я переселенців з тимчасово окупованого Бердянська. І доки дружина на роботі в лікарні, господар вигадує, як вдосконалить їхнє нове сімейне гніздечко. Ми мали власний будинок і мали свою терасу. Я розумію, що тут треба зробити деякі дообладнання під себе, для того, щоб пил зверху не просипався. Тут треба повісити тент з ухилом сюди, я вже знаю, як це зробити. До модульного гуртожитку вже підведені всі комунікації, будівля може витримати мороз до мінус 20 градусів. Тут 4 квартири, і кожна частково омебльована та має необхідну побутову техніку. Цей будинок став вже 107-м у громаді, який звели за гроші швейцарських меценатів та благодійників. До цього 105 будинків були побудовані для людей, хто залишився без даху над головою. Прямо на їх території, на їхній присадибній ділянці для 105 сімей отримали житло, отримали дах над головою, отримали надію на майбутнє. 106-й – це був старостат. Новосели вже облаштовують свій побут, і Світлана мріє про величезний квітник, як у її рідному Благодатному. У мене двір був весь в квітах, навіть чоловік іноді сперечалися. Він казав, тут треба картоплю, я казала квіти. У мене був ставок, де росли лілії.
водні. Так що, думаю, тут можна зробити. Все буде добре. А ще родини з радістю чекають на нових сусідів-колег, адже у гуртожитку порожня ще одна квартира. І керівництво Іванківської лікарні сподівається, що вона стане затишним домом для лікаря-кардіолога, якого так потребує медичний заклад, що обслуговує майже 40 тисяч населення. Олена Романчук та Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Стінка цього квадрата, і через неї я пропускаю стрічку, щоб вона була плоска, не скручена. Кілька кольорів у певній послідовності. Пані Валентина показує, як правильно заплітати каркас стрічками, щоб вийшла маскувальна сітка для фронту. Чим щільніше, тим ефективніше. Ходжу 9-й рік, з 16-го року, а мої товаришки на 2 роки більше ходять. Десь років 8 з тих 9 там з чимось я плела кікімори. Да. Але зараз на кікімори менше вже запит, бо інша війна, і зараз нам більше потрібно ці сітки. Пані Валерія в минулому науковиця, нині пенсіонерка. З понеділка до суботи до 5 годин на день плете сітки в літературному музеї у столиці. Оце невелика буде сітка, 6х4. І розтяжок таких буде десь біля 10. Гурток майстрин з'явився за 10 років тому з війною на сході країни. Організувала його співачка, відома ведуча легендарного хіт-параду «Територія А» Анжеліка Рудницька. Пригадує, як сплели першу сітку. Коли в мене відкривалася моя виставка у музеї літератури, я запропонувала зробити сітку як арт-об'єкт, ну як гостей примусити плести сітку. Згодом очолила гурток пані Мар'яна. Філолог за фахом, вже майже 10 років підтримує роботу волонтерської групи. За всі роки захисникам передали з півтисячі маскувальних сіток. По всій лінії фронту передавали сітки і знайомим, а здебільшого незнайомим людям. Нас було, мабуть, що ходило до 20 людей. Не одномоментно, але ходили. Нових охочих плести тут давно вже не з'являлося. То ходимо тільки ті. Але робочих рук мало. Людей в нас стало менше, факт. Не приходять нові, а тримаються купи старожили і у волонтерській групі «ЛАД». Плести сітки тут почали з березня 22-го, тоді рукодільниць волонтерок було майже 600, нині лишилося зо 200. Перестали йти в 24-му році. У 24-му році до нас прийшло всього декілька людей. Рук плести сітки поменшало, а запити захисників на такі вироби навпаки зросли, каже керівник фонду Олексій. Якщо в 22-му році там бійці просили 1-2 сітки, великі замовлення, то було в нас там 5-10 сіток. Зараз ніхто не просить менше, ніж 10 сіток. Просять багато, просять на техніку. Люди ходять не дуже регулярно, але ті, хто ходять, і ті, хто працюють, вони дуже швидко роблять дуже якісний результат. Такий якісний результат дає Ольга. Майстриня прикрас 4 дні на тиждень щоразу по кілька годин виплітає в середньому по 2 секції сітки. Після роботи тут знову йде у власну майстерню. У мене робота на дому, тому я в день приходжу сюди, працюю тут, а вже потім, на себе працюю. Сітки, які плете Ольга з колегами, легкі, не мокнуть. Завдяки візерунку з різних кольорів добре маскують техніку і споруди. Військові за такими стоять в черзі. Зараз в нас черга понад 100 сіток. Тобто, в принципі, це черга триває від місяця до 2 місяців. Українці мають зараз для себе чітко визначитися, що саме вони роблять для фронту, якщо вони не воюють. Якщо людина досі не знає, кому вона допомагає, і вона нічого не робить, це дуже поганий громадянин. Всі хочуть жити в мирі, але без перемоги миру не буде. Докластися до перемоги може кожен, і серед усіх потреб фронту. Виготовлення маскувальних сіток – гарантований спосіб допомогти військовим. Усе, що треба – руки і бажання. Інна Горіненко, Роман Щербаков, «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Родом з села Подоли, що поблизу Куп'янська на Харківщині. Жінка не виїжджала звідти. Пережила окупацію і до квітня цього року намагалася жити там. До одного дня. Я була вдома в себе на подвір'ї. Це невеличке таке село у мене там.
в літній кухні, гріла воду, бо світла не було, щоб просто покупатися. Чую, летить. Ну, летіло, багато летіло, все летіло далі, туди, на Куп'янську вузловий. Ну, я і не напрягалася сильно. Потім бабах, я присіла. Очі відкриваю, чи я їх, може, і не закривала, я не пам'ятаю. На мені вся кухня, я туди якась... Навіть і не пам'ятаю, як я туди вилізла. Жінці вдалося вилізти з-під завалів. Її доправили до шпиталю наші військові. Прокинувшись в обласній лікарні Харкова наступного дня, Юлія не розуміла, що трапилось. Мінно-вибухові травми і множинні скалки у тілі, перебинтоване обличчя, дзеркала жінці рідні не давали. Хоча я перед цим говорила сестрі, дай мені дзеркало, я подивлюсь на себе. Ну так то руками так пощупала, щось страшне, щось забинтоване, щось, ну... Я уявляла, що це. Ну, не до такої степені. Я думала, там якось трошки легше буде. Тому як глянула, ну, картина така собі. Юлія вже й не сподівалась, що коли-небудь знову зможе бути такою, як раніше. Зір на лівому оці вже відновити неможливо. Рубець вздовж всього обличчя, травмована повіка і пронизані скалками руки. Я не можу це передати. Це такий розпач. Це, ну... Якщо чесно, я не хочу це згадувати. Я хочу, щоб мені вже зробили операцію, і щоб я могла на себе нормально дивитися в дзеркало. Про ініціативу «Врятуй красу» Юлія дізналась від лікаря, який її лікував у шпиталі. Жінка довго не наважувалась, бо, мовляв, у казки давно не вірить. Гадала, що тут їй точно відмовлять. Я думаю, чи візьмуться вони за мене, чи не візьмуться? Бо там і пострашніше були такі випадки. Прям. Думаю, може вони вирішують, що це у мене таке легке і не візьмуться за мене. Ну, такий, знаєте, от сумнів був. Я довго, вже й виписали з лікарні. Ну, думаю, ну писати не писати. Потім я вже щось психанула, думаю. Що буде, то буде, напишу. Хто не ризикує, то шампанського не п'є. Написала. І ви знаєте, буквально, ну, хвилин 30, мені перезвонюють. За кілька хвилин Юлію почнуть оперувати. Жінка нервує, втім, точно знає, що сьогодні розпочнеться нова сторінка її життя. Я буду красива. Я знаю, що я буду красива. Хвилююсь дуже сильно. Що а вони це? Все більше і більше ковбаси. Яка ви буде ця сторінка нова? Нова, вона і є нова, чиста. І яскрава. Все, йдіть в палату. Дякую. Удачі. Більше 2 годин тривала операція. За словами пластичного хірурга, це дуже кропітка і філігранна робота. Ми коли роз'єднали, да, то є рубці, і повіка сама закрилась, ми навіть ще нічого не зашивали. Тобто, ось вона, бачите, визна щілина. Наша задача там буде роз'єднати рубці, виставити повіку в правильне положення. І там далі вже це під час операції я вже можу бачити. Можливо, ми ще зробимо пересадку шкіри. Ну, тобто для того, щоб збільшити саму, ну, додати тканину в саму нижню повіку. Лікар розповідає, що за останні 2,5 роки війни такі операції вже стали новим витком у галузі. Якщо до війни, так, говорити, то це була, майже сказати, 95% естетична хірургія, то зараз вже можна сказати, відсотків 40 – це вже реконструктивні операції. Ну, тому, тобто це коли там є мінно-вибухові травми, післярубцеві деформації обличчя, коли не вистачає там тканин. Тобто у таких випадках треба реконструктивна хірургія. Ініціатива «Врятуй красу» – це команда українців, які вирішили в такий спосіб підтримувати і допомагати іншим українцям переживати складні випробування. Один із співзасновників Павло Інов каже, спершу шукали самотужки лікарів, заразом шляхи фінансування. Зокрема, збирали донати і оплачували операції власним коштом. Кожного дня в Україні летять ракети, кожного дня щось відбувається, ну, гинуть люди і травмуються люди. І цих поранених їх стає значно більше. І якщо спочатку були якісь там точкові звернення, то зараз масштаб цих звернень значно більший. Тому зараз ми вже розпочали збирати донати. Ми звертаємося до українського бізнесу. Але саме у нас от ідея, що ми дуже персоналізовано ставимося до кожного з потерпілих. Наразі вже вдалося допомогти понад 20 українців в межах ініціативи «Врятуй красу». Для того, аби звернутися до благодійників, достатньо заповнити анкету чи написати їм на сайт або в соцмережі. Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Ганяти шкільними коридорами на роликах – мрія учнів, але це справді заняття в розкладі одного з приватних закладів Києва. Останні 2 роки в столиці аж на третину зріс попит саме на приватну освіту. У цій школі навчання з 1 по 11 клас, є дошкільна підготовка.
Навчальний рік розпочали 500 учнів. Класи заповнені як ніколи. Нових учнів більше 20%, це дуже багато для нашого закладу. І багато учнів, на жаль, поїхали в серпні за кордон, але приїхали інші учні з східних регіонів. Нині найголовніше для батьків – це безпека і добре укриття. В багатьох державних школах зі сховищами досі проблеми. Їх або немає, або в поганому стані, або тісні, не вміщають всіх дітей, і ті вимушені навчатися онлайн чи по змінах. Приватні у цьому виграють. Повноцінне навчання тут відновили ще з 1 травня 22-го, бо мають добротне укриття, збудоване ще за радянських часів. Ми вклалися і відремонтували ці приміщення, які дозволяють повноцінно працювати. Іноді тривоги довго тривали, і ми змушені харчувати дітей прямо в бомбосховищі. Батьки починають знайомство зі школою саме з бомбосховища. Крім безпеки, для мами двох хлопчиків Дар'ї було надважливим ставлення до дитини у школі. Один син цього року пішов у перший клас, інший – у дошкільній групі, обоє у цій приватній. Бо перед цим мали негативний досвід з державним садочком. Зараз дітям та система виховання, яка пропонується в державних установах, вона вже дуже застаріла, тому що діти вони дуже змінилися, вони дуже активні. Коли ми побачили, що наш старший син просто там, ну я скажу, не побоюся цього слова, чахне, що йому не подобається, що це істерики, що там не цікаво, ми почали шукати приватні заклади. Сині возять у школу з іншого району, щоранку прокидаються о 6-й, але діти з радістю йдуть на уроки. У цій школі багато уваги приділяють емоціям дітей, акцент на розвиток ментально-здорової особистості. Є 11 психологів на кожну паралель учнів. В цьому році ми дуже велику увагу приділяємо ранковому колу. Коли учні зустрічаються, обговорюють емоційний стан між собою з вчителем або з тютером. І іноді з'ясовується, що цей клас не в змозі зараз навчатися. Це може бути із повітряної тривоги або обстрілів. І тоді ми переносимо це навчання на пізніший час, а клас може відпочити. А це вже інша мережа приватних шкіл. Тут декларують, виховують майбутніх нобелівських лауреатів. У двох корпусах навчаються понад 700 дітей, і от цього року нарешті вийшли на довоєнну кількість учнів. Багато дітей повернулися з-за кордону, родини вирішили їхати додому, бо тут кращий рівень навчання і звичніше навантаження. Хоча офлайн-навчання відновили ще у вересні 22-го. Це був найскладніший для нас час. Дуже багато було батьків залишилось за кордоном, багато сімей не повернулись на той час. Так само якась кількість персоналу була за кордоном, тому ми на свій страх і ризик ми навіть не уявляли, скільки буде учнів. Ми просто розуміли, що нам треба починати працювати офлайн. Тоді у 22-му теж зробили просторе укриття. Це насправді було просто підвальне приміщення до війни і використовувалось як склад, як технічні якісь додаткові приміщення. І ми його повністю переобладнали, все винесли, що тут було зайвого. І зараз тут учні не тільки знаходяться під час повітряної тривоги, але й навчаються насправді. Ми проводимо тут і уроки. І це теж важливо для сучасних батьків – безперервність навчального процесу попри тривоги. Мені є чим порівняти, оскільки я маю двох діток, і ось мій молодший хлопчик, він ходить в державну школу. То, звичайно, всі вечори мусимо з ними сидіти, наздоганяти, шукати ті підручники, шукати ті вправи. І я взагалі не маю таких проблем зі старшою дочкою, яка ходить в колегіум. Всі уроки робляться в школі, нічого не пропускається. Леся порівнює. Через маленьке укриття в державній школі син ходить на уроки в другу зміну. Вчиться до 6-ї вечора, немає часу на додаткові заняття. Старша ж донька у приватній. Після уроків тут є різні гуртки та активності. Усе в одному місці, не треба кудись возити дитину. І це ще одна перевага приватних шкіл. Якщо, наприклад, сталася така ситуація, вранці дитина не доїхала вчасно до школи, або була дуже неспокійна ніч, тобто відбувається певна втрата в знаннях, нас запрошує, вчитель запрошує цю дитину на індивідуальне заняття. Це як бонус від школи, діти наздоганяють втрачений матеріал. У колегіумі теж відчули зростання побуту на навчання в них. Конкурс був 5 дітей на одне місце. Тож у закладі думають відкривати ще один корпус.
Навчання в приватних школах столиці коштує від 18 і до 40 тисяч гривень. Але за якісний офлайн, безпеку, конкурентну за кордоном навчальну програму, цікаве дозвілля і розвиток дитини батьки готові платити. Тож приватних шкіл у столиці вже понад третина. Наталя Кулик, Ігор Шатайло та Володимир Коваленко, Факт ICTV. Марафон «Єдині новини».